Галицька Здоба до Рівного приїхала в обмеженому складі. Під час матчу на лаві запасних команди залишався лише один гравець. Це при тому, що для виходу в наступний етап Кубку України львів'янам необхідно було відігратися за домашню поразку від Рівнестандарту 3-6. Суперник ніби приїхав, там їх 7 чоловік, 6, і це з нами зіграло злий жарт. Можливо, десь не до настрой. Ми на виїзді перемогли цю команду. Дома думали, що може десь легкою кров'ю здобудемо перемогу, але не так гадалося, як склалося. Бачите, ну це футбол. Тут таке, тут недооцінки суперника бути не може. З перших хвилин господарі не форсували подій, не ризикували в атаці і вичікували на помилку суперника. Натомість свого шансу дочекалися саме гості. На 10-й хвилині матчу капітан львів'ян Олександр Махинька розібрався з двома захисниками і з близької відстані поцілив у ворота 0-1. Рівняни відігралися на 26-й хвилині. Гравці Рівнестандарту Павло Дармовіст та Дмитро Ситник в декілька передач залишили ні з чим захист львів'ян, і капітан команди зрівняв рахунок. Не пройшло й хвилини часу, як господарі вже були попереду. Цього разу на фланговий простріл Тараса Прислупського відгукнувся 16-річний Дмитро Скипчик. Юний футболіст забив другий на 36-й хвилині. На його потужний постріл під поперечину воротар львів'ян навіть не встиг зреагувати. Але за хвилину до цього голу Галицька Здоба, замінивши воротаря на п'ятого польового гравця, зуміла відквитати один м'яч. Рівняни мали шанси забити ще, натомість пропустили за 20 секунд до фінальної сирени. Знову гра 5-4, і Юрій Голубка забив ударом головою. За час, що залишився, рівняни намагалися вирвати перемогу, навіть брали тайм-аут перед розіграшем кутового, але рахунок на табло не змінився – 3-3. Не буду кривити душою, дійсно зіграли достойно, тому що в нас була одна заміна. Хлопці виграли перший тайм, молодці. В другому таймі по ходу матчу програвали два рази, але я їм завжди казав, що треба грати до кінця, тому що це футзал. І слава Богу, що вони десь мене почули і забили той третій гол. І я думаю, що ми будемо повертатися до Львова з хорошим настроєм. Незважаючи на втрачену перемогу, Рівнестандарт ДЮСШ-4 за сумою двох матчів вийшов до другого попереднього етапу Кубку України з футзалу. На цій стадії вони зіграють з командою «Інтер Донецьк», яка зараз базується у столиці та виступає у тамтешніх футзальних лігах. Попередньо ці поєдинки мають відбутися 28 листопада у Києві та 12 грудня у Рівному. Олександр Мрозович, Антон Пухов, телеканал ITV.